Добрий день, мої малятка, гарні хлопчики та дівчатка. Знову ми починаємо з вами заняття. Ану скажіть мені, подивіться, що в мене на малюнку? Так, це зірочки. А де живуть зірочки, як ви гадаєте? Так, вони живуть на небі і дивляться на нас. Їх дуже багато, і великих, і маленьких. А коли ми можемо побачити їх, як ви гадаєте? Звичайно, вночі. А що ми ще можемо побачити? Так, це місяць. Погляньте, який він гарний, яскравий, але дуже-дуже самотній. Давайте ми його трішки розвеселимо і познайомимо з зірочками. Йому буде дуже весело. Ой, подивіться, скільки багато зірочок біля місяця. А скільки місяців? Так, місяць один, а зірочок багато. Дітки, а хто ще живе на небі? Ану, згадайте. Послухайте загадку і відгадайте. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Хто це? Так, це сонечко. Воно лягає спати уночі. Нагулялось за цілий день і відпочиває. А яке сонечко, малятка? Ну подивіться. Так, воно жовте, яскраве, кругленьке, тепле, ласкаве. А що робить сонечко, малятка? Так, воно гріє, зігріває все живе навкруги, землю, тваринок, птахів. Тож, малятка, скажіть, хто ж живе в небі? Так, сонечко та зірочки з місяцем. Дякую вам, дітки. Ви були дуже уважні на занятті. До побачення! До нових зустрічей!